З 1 вересня цього року він вже буде функціонувати як дошкільний заклад. Буде додатково створено 4 групи, якщо взяти в середньому. Якщо взяти в середньому, так це по 25 дітей, то практично це буде 100 дітей. Цим самим ми десь розвантажимо, скажімо, дошкільні навчальні заклади у районі Мототреку, де є досить чимала така черга.